Цей тиждень листопада приніс у регіони похолодання. Із самого ранку вулиці обласного центру вкриті туманами. Проте низька температура не засмучує місцевих, а туристи насолоджуються осіннім Ужгородом. Погода дуже цікава і чудова. Я тут був, зараз вам кажу, у 88-му році. Я дуже здивований красою цього городу, тому що дійсно я побачив, наскільки він чистий, гарний і чудовий. Нормально, трохи прохолодно. У природи поганої погоди немає. Вона завжди цікава. Холодненько, я скажу так, шапки повдягали, курточки вже позастібали. Але яка б погода не була, найголовніше, щоб вона сприяла нам, українському народу, для того, щоб ми перемогли. Закарпатцям та гостям області варто приготуватися до поступового зниження температури. Мінімальні температури на ніч будуть 3 тепла, 2 морозу, а в день 7-12 тепла. З середи ми вже очікуємо дощ, середа і четвер дощ, від слабкого до помірного. На високогір'ї у четвер прогнозують мокрий сніг. Температура і надалі поступово знижуватиметься протягом тижня. На середу нічні температури у нас 2-7 тепла, максимальні 4-9 тепла. Уже у четвер у нас нічні температури 4 тепла, 1 морозу. У горах місцями 2-4 морозу. І в день 2-7 тепла, і на високогір'ї 0-3 морозу. У п'ятницю, суботу та неділю опадів не буде. Мінімальні температури будуть 0-5 морозу по всій території, на високогір'ї до 8 морозу, а в день 2-7 тепла і на високогір'ї 0-3 морозу. Протягом тижня на більшій частині території області прогнозують тумани видимістю 200-500 і місцями 50-100 метрів.